Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил. Що знову додали? Не скаже ніхто. Ми грузимо педалі, але стоїмо. Ми хочемо свободи і веселих дней. Де шукати броду, цю річку перейти? Як ти? Скажи мені, як ти? Ми будемо тримати своє, навіть коли бомбить. І байдуже, що там, де будемо тримати свої, тримати свої. Мій парашут розкрився, я лечу між небом і землею. Тут моє море, вода лоскуче ноги. І ми не віддамо своє нікому, своє нікому. Як ти? Скажи мені, як ти? Ми будемо тримати своє, навіть коли бомбить. І байдуже, що там, де будемо тримати свої, тримати свої. І байдуже, що там, де тримати свої, тримати свої, тримати свої, тримати свої.